Всі вони мріяли стати вчителями, докторами або космонавтами. Але вчителям мало платять, на доктора довго вчитися, а космодромів мало і на всіх їх не вистачає. Тож про що мріє сучасна дівчина? Про що ви мріяли в дитинстві? В дитинстві мріяла, щоб потрапити сюди. Мрії вас були, чесно кажучи, обмежені. Обмежені, так. Да. Але сьогодні всі обмеження закрилися. А зараз ви про що мрієте? А зараз я мрію класно потусити. Дякую, ви дуже погано виглядаєте. Дякую. Найгірше в цьому клубі. Спасибо. Про що ви мріяли в дитинстві? Я мечтала з тобою така красотка, як зараз. Можна так сказати, можна просто посміятися над цим, але дійсно так воно і є. Я дивлюся передачу «Дурнів плюс один». Про що ви мріяли в дитинстві? Ну, коли зовсім-зовсім маленька була, мріяла бути балериною. Балериною? Мрії не збуваються? Так, дійсно. Збуваються? Звичайно, збуваються, так. Ви балерина? Ні, я аерокосмічний інженер. Про що ви мріяли в дитинстві? Дивіться, всі дівчата так відповідають. Давайте ви скажете щось інакше. Наприклад, я хотіла бути вихователькою. Ким ви хотіли стати в дитинстві? Я хотіла бути вчительницею. Ну, нашу от вчителькою бути? Всі ж дівчата хочуть бути не вихователькою, а танцівницею. Ну, я хотіла бути вчительницею. Ким ви хотіли стати в дитинстві? О, я хотіла стати воспитателем. Вихователем вже відповіло 5 людей. А давайте ви щось скажете, щось інакше. Ілі моделлю, фотомоделлю. Моделлю, так? Ну, це ж таке якась брудна справа насправді. В трусах ходити. Треба щось таке більш скромніше. Не знаю. Вихователькою, наприклад. Так. Така чудова колекція, така цілісна, така доросла. Дуже приємно насправді, що хоч хтось з дизайнерів виготовляє одяг для жінок, яким за 50. Я стараюсь как бы поддерживать наши отечественные марки. Тобто ви показали нам колекцію Прет-а-Порте. Ну почти, да. Або от кутюр. Ну да. Очень жестокий. Я не могу понять, чем я хуже других. Ну, чем я хуже их вообще абсолютно. Я вот была буквально на прошлой неделе в клубе, и меня пропустили без проблем. Я была одета чуть-чуть по-другому, была в розовом платье. Оно было чуть-чуть проще, но оно очень элегантное. Настолько элегантное, что нет, очень красиво. А это сексуальное просто. Да, да. Я хотела бы, чтобы побольше в клубах вот это отменили, вот эту гадость нехорошую. Сейчас я реально понимаю, что они обнаглели просто. Мы дивимось передачу «Дурнів плюс один». Вам взагалі не соромно отак от прийти на фешн-показ? Я даже не знала, що сьогодні фешн-показ. Ви бачите, як на вас дивляться хлопці? Я думаю, що їм подобається. Ви занадто гарно вбрані. Я так завжди виглядаю. Це не перевершено. Яка ваша була дитяча мрія? Дитяча мрія? А можливо, ви просто хотіли навчитися танцювати? Можливо. І як? Ну, поки що не виходить. Про що ви мріяли в дитинстві? Про кар'єру. Про
вас, мабуть, насправді цікавило завжди в дитинстві, що таке наркотики? Ні. А зараз? Теж ні. Дуже дивно, ви просто дуже гарно танцюєте. Дякую. Де кожанку брали? Я прийняла. А я думала на Троєщинському ринку, там дешевші. Ні. Тобто переплатили? Та ні, я не пам'ятаю, якщо чесно. Котенок, с вами такой доброй ночи, что я просто микрофон меня не слышу. Я вас люблю, я люблю вас. Украина – это очень хорошая страна. А давайте заспеваем гимн Украины тогда. Мне больно, не хочу балакать, даже не. Дякую вам. Это найгірше интервью, дякую. Еще мне очень сильно не нравятся фотографы, то есть, которые фотографируют тебя, всего 20 фоток с тебя 30 делают, ты смотришь, через неделю тебя нету на экране, то есть на фотках. Не нравятся фотографы вообще. Надо менять это все. Учитесь заграничных ребят. Заграница, Европа рулит. Мы отстаем. Подпишись и дивись усі випуски «Дурнів плюс один» першим.